Черговим гуманітарним вантажем на схід для потреб військових з Тячівщини відправили теплі речі, продукти харчування та автомобіль швидкої допомоги. Хлопці просять дуже машину швидку, іменно вездехода, щоб могли обслуговувати передову, щоб могли довозити медикаменти, забирати ранених. Також просять багато розходного матеріалу для ремонту машин. Це таке електроди, каміння. Жителі району тримають зв'язок з військовими на сході і надалі допомагають їм необхідними речами вже більше 2,5 років. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї відправки, чергової відправки на схід. Звичайно, ми розуміємо, вже не так долучається, як би хотілося. Всі чекають закінчення цієї війни. Але є люди ті, які переживають, які боліють за це, і вони з радістю допомагають нам. Вже за кілька днів довгоочікувана гуманітарна допомога прибуде в зону бойових дій. Волонтери сподіваються, що вона стане в нагоді бійцям.